У цьому відео обговоримо топ найпопулярніших помилок ФОПів, щоб ви змогли підготуватися до перевірок. Вже з 20 липня стартує перевірка звітності, а з 31 липня стартує перевірка сплати податків. І якщо будуть якісь помилки, вас зможуть оштрафувати. Протягом останнього місяця ми провели десятки аудитів ФОПів і готові поділитися з вами своїм практичним досвідом. Переглядайте до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу і приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Найпершою і найпоширенішою помилкою, ту, яку ми бачимо разом з командою, це помилка в оптових та роздрібних кведах. Якщо ви продаєте кінцевому споживачу, тобто фізичній особі, це завжди буде роздрібний квед, незалежно від того, яку кількість фізичній особі ви продаєте. Якщо ви продаєте юридичній особі або іншому ФОПу, це завжди буде оптовий квед, незалежно від того, скільки штук ви продаєте, чи одну, чи 100, чи 500. Тобто, з точки зору податківців, має значення суб'єкт, а не кількість, для того, щоб розрізнити опт і роздріб. Має значення те, кому ви продаєте, а не те, скільки ви продаєте з точки зору визначення опту чи роздрібу. Також детально про цю проблему, яка є найпоширенішою, я писав у себе в телеграм-каналі, тому якщо ви хочете дізнатися глибше, переходьте на телеграм, читайте пост і підписуйтесь для того, щоб отримувати корисні оновлення. Досить типовою помилкою ФОПів на третій групі є подання звітності за ненакопичувальним методом. Що я маю на увазі? Коли ви ФОП на третій групі і сплачуєте 5%, ви подаєте звіт один раз в квартал. Кожен наступний квартальний звіт має мати ту суму доходу, вказану в звіті, яка дорівнює дохід за цей квартал, а також дохід за попередні квартали. Таким чином, на кінець року, коли ви будете готувати річний звіт, у вас мають присумуватися всі квартали і має вийти загальна сума річного доходу ФОПа. Досить багато підприємців подають звіт, де в вакуумі пишуть дохід тільки за один квартал. Це призводить до двох проблем. По-перше, неправильно платять податки, по-друге, неправильно подають звіти. І вже зовсім скоро, якщо це не виправити, можна отримати штраф. Також бачимо помилки разом з командою у тих підприємців, які перейшли на сплату 2%. Справа в тому, що вони десь в середині кварталу перейшли на сплату 2%, а про 5% вже зовсім забули. Не забувайте, що зазвичай перехід на 2% відбувається в межах якогось числа в середині місяця. І оскільки ви перейшли на 2% в середині місяця, то до середини того місяця ви мали платити податок за ставкою 5%. Тобто, виходить, зараз, наприклад, за квартал ви повинні подати за невеличкий хвостик місяця і заплатити свій податок на ваш оборот 5% і помісячно стандартно здавати звіт 2%. На жаль, досить часто бачимо разом з командою, з якою робимо аудити, таку проблему, що люди повністю опираються на підказки в Дії, завдяки Дії сплачують податки і здають звітності, а аудити показують велику кількість помилок в таких людей. Що це означає? В першу чергу те, що Дія не персоналізує податкові поради. Тобто вони є загальні і не враховує тонкостей і особливостей кожної особи. Заповнення звіту, сплати податків, все це потрібно враховувати. Дія не враховує, тому досить часто допускаються помилки і, в принципі, можна користуватися Дією, щоб закрити ці питання, але треба вміти користуватися нею правильно. Якщо ви не вмієте користуватися, користуйтесь краще електронним кабінетом платника податків. Можливо, він не має достатньої кількості підказок, але ви точно не зробите помилки. І знову ж таки, тут треба розуміти, якщо ви в Дії завдяки її підказкам зробили помилку, то все одно це ваша вина, бо ви неправильно скористалися інструментом, який вам дала держава, і штраф все одно за це буде. До речі, також в своєму іншому ролику я розповідав сюрпризи, які варто очікувати від податківців під час воєнного стану. Запрошую вас це відео переглянути за посиланням в підкасті. Воно точно буде для вас корисним в контексті того, щоб знати, чого очікувати від податківців. Також вкотре акцентую особливу увагу на ліміти ФОПів. ФОП на другій групі має право провести 5 мільйонів 421 тисячу протягом цілого року, це є загальний грошовий оборот. ФОП на третій групі має право провести 7 мільйонів 585 тисяч гривень протягом цілого календарного року. ФОП на третій групі 2%, це спецгрупа під час воєнного стану, не має обмежень в обороті, але він має певну специфіку. Справа в тому, якщо ви з другої або третьої групи перейшли на сплату 2% і, будучи на 2%, перевищили свій оборот, який вам був дозволений на другій чи третій групі, то податківці в разі закінчення воєнного стану вже не повернуть вас назад на вашу звичну систему оподаткування. Вони вас повернуть на загальну систему
система оподаткування, оскільки вони будуть вважати, що ви свій ліміт перевищили, той, який у вас був, тому не можете далі повернутися на ту групу, яка у вас була, а переведуть вас на загальну систему оподаткування. Це обов'язково враховуйте в своєму податковому плануванні. Досить часто також бачимо разом з командою помилки в ФОПів, які мають найману працю. Насправді досить багато є підприємців, які наймають і 10, і 15 людей на роботу, але треба враховувати, що згідно законодавства про захист інвалідів, восьма особа, яку ви приймаєте на роботу, має бути особою з інвалідністю. Тобто, наприклад, якщо підприємець хоче найняти 10 людей, то 7 людей можуть бути особи без інвалідністю. Восьма людина має бути особою з інвалідністю, ну і далі 9, 10, 11, 15 можуть знову бути особи без інвалідності. Це є досить груба помилка, її легко виявити, і якщо виявляють, досить боляче штрафувати. Досить така широка і типова помилка – це отримання ФОПами другої групи оплат від юридичних осіб на загальній системі оподаткування або від фізичних осіб-підприємців на загальній системі оподаткування за послуги. Ви, будучи ФОПом на другій групі, маєте право продавати товари будь-кому – і загальникам, і єдинникам. А от послуги можете надавати тільки єдинникам або громадянам. Єдинниками можуть бути ФОПи і юридичні особи, так само загальниками можуть бути ФОПи і юридичні особи, а також досить часто це нотаріуси чи будь-які інші державні органи. Вони є загальниками. І, наприклад, якщо ви їм продаєте товар і разом з цим хочете прописати окрему колонку «ремонт», «доставка» або якесь обслуговування, то це вже буде послуга і це буде вашою помилкою. Тому звертайте на це особливу увагу для того, щоб не отримати проблем, бо якщо це податківці помітять, то, відповідно, вже за це буде скидування вас із єдиного податку на загальну систему оподаткування із подальшим донарахуванням податків на загальній системі оподаткування заднім числом з моменту порушення. Ну і найтиповіша помилка – це звіти 4DF. Коли ви ФОП і платите іншому ФОПу зі свого рахунку ФОПа, ви тоді маєте подати звіт 4DF про таку оплату. Якщо ви платите з рахунку фізичної особи просто зі своєї звичайної карточки, або платите з каси банку, вам 4DF подавати не потрібно. Тому це враховуйте, бо якщо не подасте формально 4DF, можуть застосувати адміністративні штрафи. Сподіваюсь, цей ролик для вас був корисним та актуальним. Ви змогли дізнатися про найтиповіші помилки ФОПів і зможете врахувати їх, виправити себе, для того, щоб під час перевірок не отримати ні штрафів, ні пені, ні жодних інших наслідків. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте йому лайк. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх в коментарі, я повністю все читаю, відповідаю одразу або в наступному ролику. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Побачимось в наступних роликах, попереду багато цікавого.